очах. Не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Та поки сонце сяє, поки вода тече, вона діяє. Захисники мого народу, я вдячна вам і вклоняюсь низько до землі. Подякувати хочу вам усім за те, що зранку у кімнаті я сонце бачу у вікні, за подих кожний на моїй землі я вдячна вам. Вам не страшні ні кулі, ні гармати, ваш страх це більше не побачить матір. Ви впевнено крокуєте до перемоги, підтримку відчуваючи народу.